встановили деякі зразки вибухонебезпечних предметів, тестували дрони з пошуковою системою, на якій розташовані датчики-магнітометри, які виявляють магнітні аномалії на поверхні землі, під землею, а також під водою. Взльот! Більшу частину роботи вся система робить автоматично. Тобто ми його підняли, підвели, запустили далі, все, воно посканувало територію, потім займаємося обробкою даних. Тобто ми маємо на карті відмітки про те, що цей маршрут був пройдений, тут, тут і тут є якісь електромагнітні зміни, тобто там в землі знаходиться щось таке, чого там бути не має. І потім за допомогою GPS-навігатора, який вбудований в планшет, сапери висуваються на те місце і підтверджують, чи це дійсно вибухонебезпечний предмет, чи можливо це якийсь металобрухт, чи якась магнітна аномалія, яка не є вибухонебезпечним предметом. Ця система доволі непогано буде допомагати нам пошуку. Дане обладнання необхідне для того, щоб пришвидшити процес розмінування. Але що головніше, зберегти людське життя.